Більше 40 років тому сюди, у гуртожиток, на мікрорайоні Молодіжний заселяли шахтарські родини. А після того, як його зачинили, будівля почала занепадати. На баланс міста від шахти Стаханова її прийняли у 2015-му. І з того часу покроково виконували необхідні ремонти. Наразі завершують відновлення будівлі у рамках комплексного проєкту з реконструкції. Майже воно не експлуатувалось декілька років. Всі комунікації були відключені. Тому наприкінці 2015 року, спочатку 2016, ми виготовлювали проєкт реконструкції цієї будівлі, але під розміщення адміністративних установ, підприємств, які надають послуги мешканцям нашого міста. Для реалізації коштовного комплексного проєкту грошей в міській скарбниці бракувало, тож почали шукати інвесторів. Вчергове ініціативу марноградців підтримав Європейський інвестиційний банк, виділивши майже 19 мільйонів гривень. І наразі ремонтні роботи тут у розпалі. Повністю закінчені демонтажні роботи по всім етажам, виконані устройства стяжок 98%. Штукатурка виконана вже процентів на 40, також виконана розводка електричних сітей. Після повної реконструкції гуртожиток змінить своє цільове призначення та перетвориться на осередок надання усіх адміністративних послуг. Будуть зосередоточені велике кількість соціальних учреждень, організацій, ті, які в настоящий момент є, частина яких переїде з виконавчого здання, виконавчого комітету. Також планується сюди переїзд і пенсійного фонду. Роботи зараз організовані не так, щоб це було не в ущерб службам, які знаходяться, тобто продовжує свою роботу амбулаторія, продовжує свою роботу служби, які знаходяться на другому і третьому етажі. Свої двері для відвідувачів після повного оновлення установа відкриє наприкінці поточного року.